akşamlar, доброго вечора. Bugün akşamın, bu akşamın sonki 4. saati ve bunun yekünleyimiz. Bu saatimizde Ukraynaca laf edeceğimiz. Birinci misafirimiz Yuriy Kochevenko, harbiy mutaxassis, ikinci Dmitro Lubinets, Ukrayna Yuqori Shurasining milletvekili ve Ukraynacha Kechem. Перший гість цього блоку нашого ефіру бугун на телеканалі АТР Юрій Кочевенко, військовий експерт, директор Міжнародного центру протидії російській пропаганді. Доброго вечора, пане Юрію. Салам алейкум. Да, зустрічалися в цій студії, тепер отак от віддалено наживо. По-перше, хочу вас спитати, оця перепалка, мабуть, за якою ви теж спостерігали між Пісковим, який казав, що про найгірший сценарій у приєднанні України до НАТО, відповіді Кулеби про те, що найгірші сценарії вже відбулися з захопленням Криму і частини Донецької і Луганської області, відповіді Єна Столтенберга, генсека НАТО, що це не російська справа, рух України. І от, знаєте, головне, я сьогодні запитую всіх, а який інформаційний привід? Нібито нічого не змінилося в нашому русі до НАТО, тим більше останнім часом йшлося про те, що, можливо, Україна і за 20 років не набуде членства через відсутність консенсусу. Ми навіть не можемо провести саміт Україна-НАТО через цю угорську позицію постійного блокування. Що відбулося такого, що про НАТО знову заговорили? Ну, власне, сам візит міністра оборони Сполучених Штатів, його східноєвропейське турне, це вже достатній привід зняти цю тему. Але звернув увагу на те, наскільки росіяни маніпулюють інформацією, і є, просто смішно це виглядає, оскільки вони посилаються на те, що приєднання саме Грузії до України, до НАТО поставить під загрозу безпеку. Чому? Не зрозуміло. Ну, як ми розуміємо, чому? Тому що це припинить можливості для розгортання подальшої російської агресії. Але, власне, самій Росії і міжнародно визнаним кордонах це нічим нібито не загрожує. Ну, не загрожує ж Росії, ніякі червоні лінії не переходяться, коли членство в НАТО має, наприклад, Естонія, від кордону якої до Санкт-Петербургу, ну там просто, як то кажуть, навіть не на хвилини підльотний час, а мабуть, на секунду. А причина в іншому, що російське керівництво усвідомлює, що приєднання Грузії та України до НАТО поставить остаточну крапку на імперських амбіціях. Сучасне російське керівництво, російська еліта, вони не бачать іншого шляху розвитку власної держави, окрім як імперії. А без України, в першу чергу, і в тому числі і без Грузії, це неможливо. Ви вірно говорите, що питання приєднання України і Грузії, я так одразу додаю, тому що вони зараз якраз так пакетом розглядаються, воно лежить уже чисто в політичній площині. Збройні сили України, напевно, вже досягли достатньо той рівня готовності і з рівня взаємодії з натівськими структурами, коли ми можемо вже спокійно говорити про допустимість такого членства. Скажімо, Румунія свого часу, коли набувала членства в НАТО, вона була значно менш готова, її власне збройні сили, ніж збройні сили України зараз. Ну, я думаю, що збройні сили Грузії також. Інтенсифікацію цього діалогу, навіть підняття цього питання в порядку денному, воно є дуже слушним і досить корисним для України. І я впевнений, що ми здатні на цьому шляху вирішити всі ці політичні перепони, вирішити в тому числі угорське питання і протистояти російським лобістам, як там і в Німеччині, і в інших країнах, де Росія, звичайно, буде чинити шалений опір. Але, як ми кажемо, прогрес очевидний. І це річ, яка особисто я задоволений істерикою Кремля задоволений. От Андрій Піантковський, такий дуже опозиційний до Росії російсько-американський публіцист, який живе в Сполучених Штатах, був у нас в минулій годині в нашому ефірі. Він вважає візит Ллойда Остіна історичним і каже, що історики ще будуть вивчати, і називає це поворотним моментом. Він, до речі, пропонує не звертати увагу на приєднання як на формальність, тому що він вважає, що
теперішня зустріч і цей візит по країнах Чорного моря, а також майбутній візит Зеленського до Лондона – це обговорення конкретних механізмів захисту України, конкретних кроків, які Захід буде яким чином допомагати Україні в разі російської агресії. І він каже, що не обов'язково зараз навіть добувати, як він каже, це шашечки чи їхати. В даному випадку він впевнений і дуже оптимістичний, що Україна вже, навіть він звернув увагу, як перелічував союзників Остін. Він називав через кому Грузію, Румунію, Болгарію, Україну і країни НАТО, і країни, які не в НАТО. Як ви вважаєте, чи дійсно на таку формальність, як вступ, можна не зважати, і що підтримка Заходу і цей візит свідчення, що це вже переконлива перемога, і він дійсно ця допомога гарантована Україні? Я вважаю, що це справді позитивний сигнал. Занадто перегрівати очікування я б не став, тому що все ж таки, я це завжди підкреслюю, ми не маємо занадто, не те, що навіть занадто, в принципі, розраховувати, що хтось за нас забезпечить, вибачте за тавтологію, нашу безпеку. Справа захисту власної держави – це справа всієї політичної української нації, навіть не тільки Збройних сил. Всіх нас, в тому числі і нас з вами, шановний Осман. Тобто, коли ми усвідомлюємо в умовах цієї загрози, що кожен на своєму місці має робити все, що в його силі, щоб укріпити обороноздатність держави, тоді ми стаємо непереможні. А розраховувати на західних партнерів, як на певну якусь панацею, не на західних, в принципі, на партнерів, це заводити себе в очевидну пастку, що може все відбутися і зовсім по-іншому. Я завжди підкреслював, що для України сам рух в НАТО, він дуже позитивні має наслідки. Те, що відбувається зараз співпраця, що наші офіцери навчаються в вищих військових закладах в країнах НАТО, що наші солдати, сержанти проходять спільні тренінги, ми вчимося взаємодіяти, ми набуваємо кращий досвід. Тому що просто очевидно, що для країни демократичної, для країни, яка прагне належати до вільного світу, НАТО та модель забезпечення безпеки, яка випрацьована на досвід в країнах НАТО, вона є найкращою. Нам не треба вигадувати велосипед, звичайно, враховуючи наші особливості, брати ці моделі і з ними працювати. Вони чудово працюють, чудово себе демонструють. Я ще раз повторю, що прогрес, власне, Збройних сил, особливо за останній період, в впитуванні цих не просто, знаєте, формальне прийняття стандартів, а от якесь пішло справді охоплення духом НАТО. І от всі ці спільні тренінги, наші офіцери, коли вони на навчаннях з натівцями, вони вже там себе молодшими, чи якимись там партнерами, чи такими, хто тільки вчиться, вже не вважають. Це вже йде рівноцінний взаємний обмін досвідом і взаємне збагачення. Я був не так давно на військових навчаннях з об'єднані зусилля 2021, де якраз спільними діями болгарські, румунські, українські військові демонстрували навички ведення бою в місті. І я хочу сказати, що українці були дуже на висоті. Їхня злагодженість з нашими якраз згаданими, так, там, до речі, грузини були партнерами, була чудова. Вони вчаться нашому досвіду, ми вчимося їхньому. І двосторонні контакти з тими країнами, які в першу чергу усвідомлюють ризики російської агресії, які готові нам допомагати. Сполучені Штати, Литва, Велика Британія, звичайно, там найближчі до нас брати по нещастю, грузини. Це ось в цих процесах ми реально стаємо сильніші. Справді, коли там буде це членство, дай, щоб було і все було добре, але важливий і сам шлях, і сам шлях він теж важливий. Нам важливіше використовувати всі засоби для того, щоб стати сильніші. І щоб навіть в разі, що нам і ніхто не прийде по допомогу, а цього теж не можна виключати, ми були здатні самі захистити свою землю. Ви зараз сказали про прогрес Збройних сил в боєздатності, який ви спостерігали на власні очі. Чи спостерігаєте ви якісь
відкати у військовій сфері. Це іноді чутно від тих, хто критикує чинну владу. Це винятково політичні, скажімо, критика, а в питанні військового розвитку спадковість зберіглася і розвиток армії продовжується? Я хочу сказати, що ця критика часто справедлива. І власне формування оборонної політики, особливо попередні пару років, зараз починається ситуація нібито трошки змінюватися на краще, були відверті прорахунки і були відверто незрозумілі речі. Фактично в минулому році була провалена державна оборонна замова. Воно не зрозуміло, як виконується в цьому. Нібито Міністерство оборони звітує, що виконує, але як казав сам головнокомандувач Збройних Сил України, виконано це, коли воно лежить на складах або у солдат. Коли воно там тільки на папері, це рахується, що виконано. Це воно не виконано. Крім того, ми знаємо, що зараз є проблеми, вони нібито так само, має інформацію з Збройних Сил, почали вирішуватися, але дуже тривалий час. Виникла суттєва заборгованість військовослужбовцями за не основною зарплатою. Чиста зарплата, але грошове забезпечення військовослужбовця складається не виключно з зарплати. Він має отримувати гроші за підданням житла, якщо не забезпечує. Премії за дотримання перемог, які я в принципі вважаю, що це неправильна премія. Преміювати потрібно за інше, але вона нібито є, і вона не виплачує. Це просто суттєва частина доходу військовослужбовця. Звичайно. І коли рекрутер у військкоматі розказує військовослужбовцю, як він буде жити, це обов'язково враховується. Ми завжди рахуємо загальну суму, яку отримує військовослужбовець. І оці доплати, вони десь до половини складають. І це дуже суттєво для офіцерських, для солдатських сімей. І це недоотримання болісно сприймалося, воно деморалізувало наших військових. Я ще раз повторюю, що за моєю інформацією зараз почалися вже ці заборгованості, почали гасити і обіцяють найближчим часом вже цю ситуацію виправити, але менше з тим. Це було провалом оборони. Але якщо говорити про позитивне, про спадковість, про яку згадали, то вона не могла зникнути, і вона, звичайно, присутня в першу чергу в Збройних силах. Тобто потрібно розуміти, що є Міністерство оборони, яке очолює міністерство, політична посада. І працівники міністерства, вони мають бути чиновниками. Там ще є досить багато військових нібито, але в перспективі це все мають бути цивільні. І міністерство воно формує політику в сфері оборони і формує бюджет і його виконує. А є Збройні сили, які складаються виключно з військових, хоча там є цивільні працівники, але це військові, які виконують власне бойові завдання з оборони держави, тобто управління військами, сили, засоби. Так от військові, вони не міняються від того, що змінилася влада. І всі ті генерали, які зараз очолюють Збройні сили, це все достойні люди, які показали себе на війні. І головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, і його заступник Майсюк, колишній командувач десантно-штурмових військ, колишній командувач 81-ї бригади Кібах, і командувачі родів військ, і бригадні генерали нові, у нас нове звання з'явилося. От вони формують цей дух. Це люди, які пройшли війну, які знають, що таке війна, які знають, що таке окопи. Їм нелегко, тому що вони все ж таки знаходяться в тих рамках, які для них створює, які для них формує вище політичне керівництво. Але в тому, що вони можуть, вони спрагнуть справді зробити наші Збройні сили сильнішими, сучаснішими, ефективнішими, і щоб військовослужбовцям в них було служити, як в країнах НАТО. Та, звичайно, це поки що ідеал, не в усьому він досягається. Але я ще раз хочу підкреслити прогрес і закликати всіх, хто нас бачить і чує, що попри те, як ви ставитеся до політичної влади держави, підтримуйте наші Збройні сили.
вони не зрадили і ніколи не зрадять нас. Вони захищають нас на фронті, а ми маємо тут в тилу захищати їх від будь-яких нападок. Пане Юрію, поверну вас питань таких військових, але пов'язаних з зовнішньою політикою, з темою НАТО. Я зрозумів, що про внутрішні, про війська і про обороноздатність ви готові говорити більше, але новиною дня сталося сьогодні і виступ в Брюсселі на зустрічі міністрів оборони країн НАТО. Вже міністерки, яка вже покидає свою посаду, Аннегрет Крамп-Карренбауер, німецька міністерка оборони. Можливо, ви бачили цю новину до вечора, я думаю, всі дісталися, бо я її побачив перед ефіром в день. Її першими перекладали росіяни, бо для неї вони навіть давали з заголовками, що НАТО погрожує Росії застосуванням сили. А насправді йшлося про те, що Аннегрет Крамп-Карренбауер на зустрічі в Брюсселі з колегами, міністрами, сказала про те, що НАТО має пояснити Росії, що здатно застосувати силу в разі агресії Росії в Чорному морі і в Балтії. І тут, знаєте, який підхід, дивлячись, склянка наполовину пуста, чи порожня, чи повна, йдеться мова про те, що НАТО саме сумнівалося, що здатно застосувати силу в разі нападу на якусь країну НАТО, чи все ж таки це таке нагадування і адресат в Москві, що НАТО все ж таки в будь-якому разі автоматично застосує всі свої статті, там оборонні, здається, статутні 5, і не буде вагатися з застосуванням сили. Про що йдеться мова? Це психотерапія для самого НАТО, чи це такі натяки Москві прямі? Я думаю, що правда тут і там, і там. Насправді, повірте, в НАТО є проблеми. І ми маємо, знову ж таки, відкрито і чесно про це говорити. І сам от факт проблем, ті, які виникають у країни на шляху до членства до Альянсу, коли деякі країни, відверто, фактично виконуючи російське замовлення, блокують цей рух, це звичайно, це очевидно. Проблема, з якими стикнулися країни Балтії, в першу чергу Литва, проти якої було розв'язано фактично нову форму гібридної агресії. Ми пам'ятаємо кризу, пов'язану з мігрантами, яких спеціально направляли з території Республіки Білорусі, за цим стояли російські спецслужби. І вони показали, що не зовсім так механізми НАТО ще працюють так, як би всім хотілося. І це викликало, на мою думку, досить обґрунтовані побоювання у деяких країн. А в разі, якщо справді виникне ситуація, коли потрібно буде застосувати цю статтю про колективну безпеку, про те, що якщо проти однієї з країн-члена НАТО здійснюється збройна агресія, це автоматично означає, що ця збройна агресія здійснюється проти всіх країн-членів Альянсу. Так от, чи захочуть деякі країни, та ж сама Німеччина чи Франція, іти і воювати за Литву чи за Туреччину? Це було суттєве питання, і навіть якщо ми згадаємо певні соціологічні дослідження в Європі на питання, чи готові ви зі зброєю в руках боронити свою державу, то середній показник відповіді «так» по країнах Європи близько 20%. А в Україні майже 70%. Це теж на що варто звернути увагу. Тому НАТО справді потрібно певна, власне, психотерапія для того, щоб все це перезавантажити, щоб усвідомити реальні загрози, які стоять перед всіма країнами-членами Альянсу і, в принципі, перед всім вільним світом, і діяти більш рішучо і більш конкретно, даваючи чіткий сигнал як і членам Альянсу, так і його ворогам, так і його союзникам. Тому що ворог якраз оці слабкості, в першу чергу в інформаційному просторі, він активно використовує. Я простий приклад наведу. З одного боку, одна країна, член НАТО, Сполучені Штати, постачають Україні зброю, постачають Україні боєприпаси, а інша країна, Німеччина, блокує можливості для України для закупки навіть не зброї, а певного військового обладнання, яке нам конче необхідне. Тому що вона вважає, що неприпустимо продавати зброю країні, в якій відбувається збройний конфлікт. От такий дивний парадокс.
І я єдине, що сподіваюся, що новий уряд Німеччини, він якось цю ситуацію змінить, і наша співпраця, в тому числі і з нашими німецькими партнерами, Німеччина країна-член НАТО і партнер України, вона зміниться якраз в бік підвищення, забезпечення боєздатності України, тому що ми тут воюємо не тільки за Україну, ми і за них фактично теж це робимо, і їм не варто про це Ще буквально одна хвилина. У нас дуже мало до кінця цього блоку ефіру, але не можу не згадати. В виступі Аннегрет Крамп-Карренбауер йшлося Балтія і Чорне море. І якщо по Балтії ми ці загрози бачили, то по Чорному морю нібито країнам НАТО прямих загроз останнім часом не було. Чи про що йдеться мова в Чорному морі? Чи вже загрози йдуться і про союзників НАТО, як Грузію, Україну теж? Чи все ж таки це йдеться про Румунію, Болгарію і Туреччину? Я думаю, що йдеться про безпеку в Чорноморському регіоні, яка, звичайно, де представлені країни-члени НАТО і країни-партнери НАТО. І головний опонент і ворог України, ворог вільного світу – Російська Федерація. Що робить Російська Федерація з окупованим Кримом? Вона його перетворила на таку просто велику військову базу. Знищується природа, знищується історичне надбання, репресуються люди, все заради того, щоб там було якомога більше війська, збройних танків, літаків. Перекидаються підрозділи з інших регіонів Росії. Зокрема, я не раз згадував про передислокацію десантно-штурмової бригади, здається, з Волгоградської області, на місце постійної дислокації до окупованого Криму. Кораблі Балтійського флоту, Каспійської флотилії знаходяться там. Що вони там роблять? Неодноразово наша розвідка говорила про всі ознаки наявності на території окупованого Криму ядерної зброї, або принаймні інфраструктури для утримання цієї зброї. І, звичайно, це не може непокоїти. Тому і саме через окупацію Криму безпека в Чорноморському регіоні, вона є під загрозою, це очевидно, і це не може не непокоїти наших натівських партнерів. Дуже вам дякую. Це був Юрій Кочевенко, військовий експерт, директор Міжнародного центру протидії російській пропаганді. Обговорювали останні і як візит міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна до Києва, так і сьогоднішню таку майже сенсаційну заяву Аннегрет Крамп-Карренбауер, німецької міністерки оборони в Брюсселі, яка заявила про те, що НАТО має довести Росії, дати зрозуміти, що в разі застосування агресії в Балтії або Чорному морі НАТО здатно застосувати збройні сили проти Російської Федерації, що стало шоком для Росії, і цю новину російські засоби масової пропаганди підхопили першими і переклали одразу після появи новини в Брюсселі. І ще раз повернемося до того, що міністри оборони 30 країн-членів зустрічалися протягом цих 2 днів вчора і сьогодні, щоб ухвалити рішення по зміцненню безпеки країн Заходу і закласти основу для майбутнього саміту в Мадриді. У нас є цитата Єнса Столтенберга. Ми робимо подальші кроки, щоб наш альянс відповідав вимогам завтрашнього дня. Країни НАТО створять Міжнародний фонд інновацій, до якого інвестують 1 мільярд євро. Цей фонд сприятиме розробленню технологій подвійного призначення у ключових сферах безпеки союзників. Очікуємо, що міністри погодять першу стратегію зі штучного інтелекту для впровадження цієї технології у процеси аналізу даних, а також у кібербезпеку. І у нас на прямому зв'язку народний депутат України Дмитро Лубін. Поки ще нема. Тоді згадаємо про те, що заявив в Києві сам міністр оборони Ллойд Остін. Нагадаю, що це був перший візит міністра оборони Сполучених Штатів до України. Він відвідав не тільки Україну, а країни Чорноморського басейну. Почався візит з Грузії, далі була Україна, Бухарест, румунський член НАТО, і Брюссель. І Остін досить жорстко виступив по відношенню до Російської Федерації, як сказав в нашому ефірі Андрій П'янковський, російсько-американський публіцист, фактично це історичний поворот від тих поступок женевських, які демонстрував Байден по відношенню до Російської Федерації. От у нас є слова Остіна в Києві.
Сьогодні ми обговорили щодо зміцнення нашого партнерства у Чорноморському регіоні з нашими партнерами, щоб відстояти дестабілізаційні дії Росії. Ми підтримуємо Україну разом з Грузією, Румунією, Болгарією. Ми зрозуміли важливість партнерства та союзництва між союзниками та партнерами для того, щоб стримати російську агресію. Після саміту НАТО в червні 2014 року союзники НАТО запевнили підтримку України у її боротьбі. Відповідно до намірів України стати повноправним членом НАТО, ми залишаємось неухильними у підтримці оборонної реформи України, що сприятиме досягненню критеріїв повноправного членства в НАТО. І переходимо до наступного блоку. У нас в гостях Дмитро Лубінець, народний депутат України, голова Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій, національних меншин і міжнаціональних відносин. Такий складний, довга назва комітету. Доброго вечора, пане Дмитро. Добрий вечір. Зараз обговорюється законопроект, я точно не процитую, про забезпечення прав фактично політичних в'язнів. Йдеться мова про якісь нові форми фінансової підтримки, тому що раніше ми не дуже сильно знали, що відбувається з сім'ями. Було 100 тисяч разової допомоги, і ця сума була на все, і на підтримку, і на адвокатів. Як зараз буде, що пропонується в новому законі? Цей законопроект поданий президентом 5104. До нього є альтернативний законопроект 5104-1. Дійсно, там прописуються виплати різного характеру, в тому числі на юридичну підтримку. Багато пропозицій. Ми на засіданні комітету підтримали президентський законопроект, але думаю, що буде дуже багато поправок. Але саме головне, що на даний час рішення приймається комісією, міжвідомчою комісією, яка фактично не врегульована законом. От саме цей закон в першу чергу покликаний на те, щоб це врегулювати, закріпити на рівні закону, внести в чинне законодавство. По-друге, надати такий юридичний статус, дефініції особам, які були арештовані фактично Російською Федерацією на території Автономної Республіки Крим, Донецької, Луганської області, які відбувають покарання знову ж таки на території Російської Федерації і в тому числі на території ОРДЛО, окремих районів Донецької і Луганської області. Тому це дуже важливий закон. З приводу виплат і фінансування. Дійсно, хтось хоче великі кошти закласти, хтось менше. Ми виходимо з того, що держава, в принципі, повинна забезпечувати, але всі ми розуміємо, що в тих межах, які вона може. Знаєте, от я точно з тих народних депутатів, які завжди підкреслюють, якщо ми вводимо нову соціальну категорію громадян України, яким держава повинна забезпечувати, в тому числі фінансову допомогу, то давайте, щоб це дійсно відбувалося. Щоб це не був закон заради просто бумаги, а потім ми будемо розводити руками і казати, ну коштів немає. Якщо вводимо, то зразу закладаємо фінансування. Якщо фінансування немає, то чесно виходимо до своїх громадян і кажемо, не можемо ви там виплачувати фінансування. От займатися цим я супротивник. Якщо розробили вже закон, подали, приймаємо, то чітко розуміємо, чи вистачає у нас фінансування на всіх. Наскільки мені відомо, я спілкувався з профільним міністерством з питань реінтеграції. Мені обіцяють, що абсолютно всі категорії людей, які зараз знаходяться в місцях несвободи в Російській Федерації, точно на всіх вистачить фінансування. Це перше. І друге.
що зараз неможлива підтримка в майбутнього. Тобто це психологічна реабілітація, це допомога в працевлаштуванні, це навіть буде на рівні закону закладатись можливість отримання в тому числі житла. Отже, це такий глобальний законопроект, який я дуже сподіваюся, що скоро стане законом. А суми підтримки будуть закладатися в сам закон, чи яким чином буде? Якісь чи норми будуть якісь закладатися в закон, там в відсотках від чогось? Як буде? Чи самі вони будуть прописані в самому законі? Є бачення закласти на рівні закону і прирівняти до мінімального прожиткового мінімуму. Отже, прожитковий мінімум постійно змінюється, причому прожитковий мінімум, який встановлюється на 1 січня поточного року. Отже, збільшилась сума, автоматично вона підвищилась і до громадян України. На даний час заклали, я можу помилятись, але це десь приблизно, якщо переводити на кошти, там 130 тисяч гривень. Річна допомога така. Так. А ми стикнулися з тим, що, а особливо, можливо, ви знаєте, по Криму ситуацію, специфічна група, яких переслідують за релігійною ознакою по справах Хізбут Тахрір, там багато дітей, да? І це родини, іноді буває 7-8 дітей, і от трошки така дивна ситуація, коли постійно йде збір коштів там десь в Фейсбуці або на приватні картки, і йшлася мова про підтримку таких родин, чи будуть враховуватися от такі речі, як кількість дітей, чи про це не йдеться мова поки? Ні, там такого немає, кількість дітей. Єдине, що ми заклали, що в тому числі, якщо у такої родини є кредитні зобов'язання, то вони зупиняються, не нараховуються штрафи, пеня, в тому числі і на членів родини. Тому це прописали єдине. Кількість дітей такого в законопроекті немає. Тобто в частині дітей родини не готові поки розглядати. В чому тоді принципова різниця між двома, ви кажете, є альтернативний законопроект основний, в чому принципійні розбіжності між ними принципові? В альтернативному законопроекті більше суми допомоги. Це перше. І друге, в альтернативному законопроекті є норма, яка дозволяє робити такі виплати, в тому числі тим ув'язненням, які вже на свободі. В основному законі такого немає. Чи не передбачалося виділити юридичну частину, якийсь, можливо, окремий кейс? І тут є у нас знавець омбудсмен Денисова, яка знається на цій тематиці, тому що от є Микола Полозов, відомий російський адвокат, і вже і український адвокат, який вів більшу частину цих політичних справ в Російській Федерації по відношенню до громадян України, і зараз курує багато справ. Ну, ні 100, ні 130 тисяч вони не рахували, покривають 3-4 місяці роботи адвокатів. І пов'язано з цим, що багато людей, наприклад, з Криму вивозять в Ростов і ще в інші віддалені регіони Російської Федерації. Чи, на вашу думку, 130 достатня сума? Ні, я не кажу, що це достатньо. Але знову ж таки, я точно, як я і казав, я не хочу, щоб це був просто популістичний закон. Ну, ми можемо, краще, щоб було там 1 мільйон або 10 мільйонів. Дійсно краще. Але потім ці громадяни до нас прийдуть, а ми скажемо, вибачте, грошей немає. Це буде ще гірше. Тому я вважаю, що давайте з чогось починати. Взагалі раніше такого не було. І проблема в тому, що, як я і сказав, зараз комісія це робить, але у комісії, по-перше, немає такого закріплення на рівні закону, це перша проблема. І друге, комісія не може надавати майбутню допомогу. Комісія не може вирішувати про реабілітацію, житло чи допомога родинам. Дуже багато до нас, до профільного міністерства звертались члени сімей, які, наприклад, були кредитні зобов'язання. І вони кажуть, ми фактично лишились, хтось кормивця, а хтось просто члена своєї родини. І це теж відбувається на нашому матеріальному забезпеченні. Якраз і це ми точно прописали на рівні закону. Не ми, а президент, який подав основний
і ті народні депутати, які подавали альтернативний. Знову ж таки, між першим і другим читанням будуть дуже багато поправок, я думаю. Десь ми будемо шукати золоту середину. Але повірте, якщо буде завелика цифра, то це просто буде мертвонароджений закон. А цього року його ухвалять, на вашу думку, і підпишуть? Ні. Ні, цього року ще не буде. Дивіться, я максимально, як голова профільного комітету, роблю все, щоб він прийшов максимально швидко. В тому числі ми перед засіданням обговорювали з народними депутатами, чи можемо ми взагалі його рекомендувати Верховній Раді ухвалити за основу і в цілому, щоб не витрачати часу. Але, на жаль, дуже багато зауважень надійшло з Головного науково-експертного управління, це перше. Друге, самі народні депутати кажуть, ні, ми хочемо подавати поправки, все ж таки ми бачимо, що не все врегульовано так, як ми би хотіли. Тому ми рішення комітету прийняли, ми скоротили строки підготовки до другого читання. Я думаю, що якщо не на наступному сесійному тижні, то точно через одне, бо зараз ми зайшли в бюджетний процес, я не знаю, скільки ми ще будемо розглядати правки. У нас деякі фракції наполягають на своїх правках, таке враження просто, щоб наполягати. Тому я не знаю, як це буде, але президентом цей законопроект визначений як невідкладний. І згідно з законом ми повинні його максимально швидко розглянути. Комітет ми зібрали, провели також швидко. 7 днів на підготовку до поправок. Я думаю, що теоретично, можливо, ми навіть можемо встигнути в цьому тижні, але в цьому році. Теоретично. Але більше шансів, що в першому читанні точно в цьому році, а друге читання можливо в цьому або на початку наступного року. Останнє питання, у нас 2 хвилини до кінця ефіру, але воно політичне, хоча пов'язано з документами, які вже ухвалюються не скажімо, Кабінетом міністрів, не Верховній Раді. Він робився, цей документ, який 2 тижні тому Кабмін ухвалив, план дій до стратегії деокупації Криму. Я думаю, що депутати все одно були долучені до нього. І там от в останніх пунктах розгляд і статусу Криму, всі ці речі відкладаються на процес після деокупації. Для кримського татарського середовища це болюче, бо з 2014 року Україна якби заявляє про право кримських татар на самовизначення в Криму, і йдеться мова про просто перегляд цієї автономії як національної автономії з усіма її ознаками, але і йдеться мова про те, чому от аргументація Меджлісу, що це такий великий стимул для народу, який живе в більшості своїй на окупованій території, зберігає зв'язок з материнською державою Україною. Оце визначення після деокупації якби залишає питання на невизначений термін. Ваша політична позиція, як треба розглядати це питання? Ну, по-перше, хочу, напевно, вас розчарувати, але Кабмін, на жаль, не залучав народних депутатів ні до стратегії, ні до розробки плану на виконання цієї стратегії. Інколи дуже дивна ситуація, коли ми про все це дізнаємось з засобів масової інформації, і потім вже шукаємо матеріали на сайті Кабміну і з ними ознайомлюємо. На жаль, я відношусь до цього, ну, скажімо так, як людина, яка не була до цього долучена. По-перше, як би я робив на місці там Кабінету міністрів? Перед тим, як приймати рішення, яке стосується Криму, як мінімум, я би провів громадське обговорення, запросив би фахівців, хто працює в цьому напрямку, запросив би дійсно людей, які представляють в тому числі різні народи на території Автономної Республіки Крим, і в тому числі народних депутатів, бо все ж таки потім навіть план виконання цієї стратегії в тому числі передбачає зміну законодавства. Це робить автоматично народні депутати. Чому тоді нас до цього не залучити на початку цього процесу, а не потім просто ставити перед фактом? Тому до цього я точно відношусь негативно до самого процесу.
З приводу того, чи це робити після деокупації, чи зараз, ми ж розуміємо, що якщо ми фактично не контролюємо територію, як це зараз і відбувається, то щось обіцяти, те, що ми не можемо виконати, це буде тільки політичний, десь піарний крок. Можливо, його потрібно теж робити, але знову ж таки перед цим потрібно фахово і широко обговорити ці нові можливості. Дмитро Лубінець, народний депутат України «За майбутнє», голова Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Більшу частину присвятили законопроекту про фінансову підтримку фактично політв'язнів. Проект називається по-іншому. Почули про те, що він не буде ухвалений до кінця цього року, просто не встигнуть. І дізналися, що до плану дій стратегії деокупації Кабмін не залучив навіть народних депутатів України з профільного комітету. Це був останній ефір «Бугунь» на сьогодні. Далі ми зустрінемося з вами вже наступного тижня. Хайрлах шалар.